І вони нам розповідали казки про те, які вони добрі, які хорошо, які гуманні вони солдати. Солдат ребенка не обидить. А ми бачимо Бучу. Це ковід душі, коли людина перестає відчувати ворога. Михайло Герасимович, вітаю вас в інтерв'ю на першому. Дякую, що погодились. Ви досі в лавах тероборони? Так, звичайно. У вас, ви особисто, коли ухвалювали це рішення, на яких емоціях ви ухвалювали, от що теж підете десь, проміняєте камеру на автомат? У мене разом вони, камера, автомат. А фактично, якщо вже їдеш туди з камерою, то без зброї воно якось неприродньо там. Просто це буде неправильно. Я служив дуже давно в радянській армії, щось пам'ятаю там примітивне. А морально, а були готові, що доведеться от дійсно таки вести прямий контактний вогонь з ворогом? Я вам скажу, що зброя є зброя. Якщо є зброя, якщо є передова, то може бути будь-що. Угу. І я намагаюся не піддаватися якимось там емоціям, там романтичним чи ще якимось, але це просто нова ситуація, нова дійсність. Ви були раніше на Донбасі, коли почалася війна, так, 8 років тому. Переважно от по лінії фронту ви ж їздили, ви їздили, демонстрували свої картини, той, хто пройшов крізь вогонь, і не лише цей фільм ви показували. З якими відчуттями ви зараз їздите по лінії фронту, якщо раніше ви їздили як кінометець? Ну, змінилося дуже сильно. Це все тепер дійсно гаряча фаза, і за той час, що я там був, знімав от останній раз Лисичанську, і трошки переїхали на той бік. Це безпосередньо от біля Сєвєродонецька, Лисичанська, ви були це десь напередодні якраз жорстоких боїв, чи під час жорстоких боїв? Вони там якраз відбувались, і відбувались так, що дуже добряче прилітало в Лисичанськ. Я вже не кажу про Сєвєродонецьк, там хлопці колись передової приходили, розповідали, щось я встигав знімати. Це вже дуже серйозно, і там втрати є, і перемога є. Головне, що перемога моральна, бо це банально звучить, але ми на своїй землі, а вони не знають, для чого вони прийшли. У вас є якісь речі після тієї поїздки, які у вас не йдуть з голови, емоційно, які сильно по вас вдарили? Ну, з віком трошки інше сприйняття. Я не можу сказати, що я був вражений, контужений тим, що я бачив, але коли сьогодні бачиш людину, а завтра її вже нема, це не може не зупинити час. А ще одне позитивне дуже враження. Я був вражений тим, які цікаві люди там воюють. Я вже не кажу про кіношників. Забігаю в бліндаж, це вже на тому боці, ну, за мостом. І мені каже молодий хлопець: Михайло Герасимович, що ви тут робите? Наш випускник. От. Він воює. Троє акторів з фільму «Толока», який я теж показував, поки була можливість на війні. Троє акторів воюють. Це вражає, і взагалі там просто дуже цікаві люди. Це мене вразило ще з першого разу, коли я був в 15-му році в Пісках. Я б навіть сказав, що це глибоко інтелігентні люди. Вони трошки якби емоційно розв'язані, але коли починаєш розмовляти, я, наприклад, зустрів там Любчик, позивний Любченка. Любчик, він почав розпитувати мене про кіно. І я не на всі питання зміг відповісти. Він просто не просто кіноман, він не просто колекціонер, він дуже багато знає, при тому про українське кіно. А як там знають історію? Можна просто сидіти там і слухати, і якісь факти, які просто я навіть не уявляв собі, як там знають літературу. Але, звичайно, це якби це паралельний світ. А головне, що вони бійці. От ви згадали про своїх колишніх студентів, які навчались. Ви як декан, що ви відчуваєте, коли ви бачите студентів на фронті? Звичайно, це така начебто несумісність, але
От уявіть собі, це було кілька років тому, набираю я магістрів, і підходить до мене хлопець, каже, ну от я вчився в театральному, режисерському театральному, хочу закінчити у вас, хочу знімати кіно. Ну я його розпитую, ну що, де ти, звідки? Зараз, каже, я рік і 4 місяці воював, а тепер вже, значить, я цивільна людина. І от переді мною сидить студент, і невідомо, хто кого і чому може навчити. І оцього студента, Андрія Іванюка, я зустрів прямо в перший день, як з'явився, прийшов в тероборону, сижу, розбираю автомат, піднімаю очі, Андрій Іванюк. Я кажу, Андрій, ну давай так, оце я тебе там намагався чомусь навчити, а оце ти мене тепер давай вчи. І я побачив, наскільки досвід цей, як він, от, як він з'явився на позиції, як він, собі, як він готував позицію, як він підказував, як він пояснював. Це досвід. Рік і 4 місяці на передовій. Потім він зняв фільм «Східняк». Це його фільм. Знаєте, ми бачимо таку у ваших розмовах паралель кіно-війна. Кіно може бути інструментом на війні? Це зброя. От. Ну, якщо взяти класичний приклад наших ворогів, вони артпідготовку, артистичну підготовку проводили, ну, вже так, якщо зовсім конкретно, з 91-го року, але раніше, звичайно. І вони нам розповідали казки про те, які вони добрі, які хорошні, які гуманні вони солдати. Солдат ребенка не обідить, а ми бачимо Бучу. От. І це все вкладалось і вколисало нас. Буквально ще 23-го числа багато хто казав, та ні, ну як, ну це ж брати, ну що ви кажете, хто там на нас нападе, ну бійтесь Бога. От. Так що це зброя, звичайно, і я багато раз переконувався, коли возив фільми, я ж не тільки свої возив, я возив студентські фільми, дуже цікаві. А так, є дефіцит українського героя, це традиційно ще з часів Радянського Союзу, бо згадайте естонського героя в радянському фільмі. Навіть Любчик, той, який знає про кіно все, не згадає. Бо не було. Були герої тільки росіяни. Тільки. Хто переміг? Росія. От. Зараз нам треба, ну, воно вже відбувається, вже з'являються герої, вже є багато фільмів, які розповідають про українського героя. Нам це треба розгортати, цей фронт, підтримувати, бо без героя, бачите, як ми можемо переконатися на прикладі Голлівуда, без героя щось кіно не дуже захоплює глядача. А якщо в цілому говорити про культуру, в книжці Бориса Джонсона про Черчилля він згадує такий один цікавий історичний факт. Коли під час війни його запитали, навіщо Британія вкладає такі шалені гроші в культуру, а не відправляє їх на фронт, так, то Черчилль поставив зустрічне питання: а за що ми тоді воюємо? От, власне, в мене до вас питання. Чому, коли в країні зараз у нас війна, чому культурна ідентифікація зараз важлива? Ну, для мене це таке питання, яке я, от, вибачте, маніакально весь час просував, акцентував. Це пароль, свій, чужий. Це, як ви сказали, це самоідентифікація, це те, що так якось загадково називають національна ідея. І дуже часто, ну, принаймні мені доводилося часто чути російською мовою, так, трошки так. А яка у вас національна ідея? Ну, наче це формула просто, от там, наприклад, там, квадрат гіпотенузи равен сумі квадратів катетів. Це не формула. І можна дуже легко заплутати, а все, в принципі, достатньо ясно. Ну, по-перше, абсолютно безглуздо звертатися з цим питанням до політиків. Це не їхня справа формувати національну ідею. Національну ідею формують
поети, Ліна Костенко, наприклад, кілька тактів музики Скорика, цитати, афоризми з фільмів. І оце все потрошку-потрошку будує оцей захисний мур, національну ідею. Це дуже складна субстанція. Імперія про це завжди дуже серйозно дбала і купувала поетів, режисерів, музикантів, композиторів. І вони, ну, люди ж талановиті в основному, вони не могли не співати своє. А імперія вже потім відбирала там, ну, наприклад, ну, це ж не, це просто геніально. Умом Росію не понять. І все, це індульгенція на все. От сьогодні він може прийти в Бучу, застрілити дитину, а умом-то Росію не понять. От і думайте. Ви думаєте, це просто так я прийшов, застрілив? Да умом не понять. Вам-то дуракам. Але це ж так вкарбувалося аршином общим не измерить. У неї особливо стать, в Росію треба тільки вірити. От, от це одна мільйонна частина русской національної ідеї. І таких фрагментів дуже багато. Крадених, не крадених там і так далі. Нам треба складати оцю національну ідею в хорошому розумінні національний міф, який, ну, я ж не можу сказати, що його нема. Слава Богу, є, але в це треба вкладатися і вкладати, як сказав Уінстон Черчилль, гроші. Це треба вкладати гроші. А от враховуючи те, що ви зараз сказали, от про цих куплених поетів, артистів, талановитих людей, на що Росія перетворила свою культуру? Ну, як показує практика, це якийсь кошмарний парадокс. І культура відома цілому світу, розрекламована, вона вивчається, вона використала цих людей. Можливо, вони навіть не підозрювали, як будуть розгортатися події, але імперія перетворила їх на ДРГ, яке запускає через мову, через зразки геніального мистецтва. Основний інструмент, звичайно, мова, який дуже легко потім повернути проти будь-якої країни. Росія там, де русский язик. Все. Це теж частина національної ідеї. Росія там, де русский язик. Крапка. І вони приходять. Ви нещодавно зверталися до своїх російських колег у відеозверненні в одному. Ви згадали там про свого викладача, який навчав вас у ВГІКу. І ви згадали такий момент, що він, цей викладач, він вчив вас відрізняти фашизм на запах. От ви зрозуміли, який зараз фашизм на запах? Я вам можу сказати, що це, звичайно, трошки перебільшення. Михайло Ілліч Ром тоді зняв «Обикновенний фашизм». І це був фільм, який дійсно вчив на інтуїтивному рівні, ну, оці сигнали сприймати. Я був би радий, якщо б у мене був такий, така чуйка. Я би швидко написав сценарій, от саме про чуйку, про те, що в якийсь момент нас приспали, у нас почався ковід. От коли я хворів ковідом, ну, як і всі, я не відчував запахів. А це ковід трошки інший, це ковід душі, коли людина перестає відчувати ворога. Нам кажуть, ну, це брат, ну, ви ж молодша сестра, ну, як, ну, давайте ми зараз прийдемо тут, з вами сядемо за столом, там, значить. От. І, а ми вуха розвісили. А цьому треба вчитися у, ну от вибачте, але у дикого звіра. От він не питає, йому не потрібні підказки там, політиків, там, значить, якісь історичні довідки. Він просто отак сідає поруч, так? І він от уже знає, що от, отут за спиною у нього ворог. І оцей звір, ну, наприклад, вовк, да? Він знає, що з цим ворогом робити. Він не чекає, коли ворог витягне ножа.
Це трошки так, знаєте, може звучить агресивно, але нам треба чуйку повертати, бо пропадемо. Ми занадто добродушні. І про це там теж у фільмі «Толока» є, бо «Толока» нас привчила бути терплячими. Ну, спалили хату, ну, глини назбираємо, сусідів, і знову стоїть. Ну, коли ж колись у нього сірники закінчаться? Не закінчаться. Ви народились в Москві, вчились в ГІКу, як ми вже згадали. Вас багатьох ви знаєте, російських колег, вони вас пам'ятають. Ви з кимось зараз спілкуєтесь? Не спілкуюсь, бо, ну, по-перше, я вже ж в 72-му закінчив ГІК. Ну, от, і потрошку, знаєте, ну, хтось помер з дуже цікавих людей, з кимось не хочеться спілкуватися, з кимось, ну, просто нема сенсу. Тобто за час війни контактів не було? Мені здається, от так приблизно. В 16-му році потелефонував один знайомий, ну він старший за віком, це знайомий більше мого брата Юра, але ми знайомі. Ну і він так добродушно каже, ні, це було до 14-го, він так добродушно каже, Міша, ну що ви там бузіте там на Майданах, ну що там несерйозно, ну розговор не сложився. Ну, і до побачення. Uh-huh. А потім десь в 16-му році він потелефонував, я відчув, що інша тональність. Він прямо не сказав, але я зрозумів його. Він так довго і плутано до цього підводив, врешті-решт воно прозвучало між рядків. Ти ж прості, звісно, що от це от все це почалося. Це ужасно. От при... Ну, такий підсумок. І більше не було контактів. Та взагалі, ну, от у мене однокурсник Нікіта Міхалков. О чому мені з ним говорити? Хороші русські для вас існують? Ви знаєте, я б зараз на це питання ну, оголосив мораторій. От переможемо, тоді будемо повертатися там. І дуже-дуже серйозно треба розглядати. А зараз... Не час дружбанити, там просто вони вбивають без розбору. Хоч ти дитина, хоч ти боєць, вони вбивають. Ну про що говорити? Що їм щось пояснювати? Яке у вас ставлення в цілому от зараз до всього російського? Мораторій. На все? Так, мораторій. Ну просто це природньо. Це, до речі, це позбавило б нас принизливих там. А оцей, що він сказав? А, ні, це хороший. А завтра він сказав погано. Ой, ні, тоді викреслюємо. А післязавтра він ще Путіна прокляв. Тоді знову, значить, ну це все суєта. Зрозумів. Повернемось до кіно. Наскільки війна або відкинула, або, можливо, просуне нас от в розвитку кіно? Я думаю, що одна ілюзія, ну, якби почала відступати. Вона була дуже агресивна. Я дуже багато разів чув, ні, от зараз війна, і, знаєте, знімати про війну – це взагалі кон'юнктура. От. А крім того, треба, щоб воно відійшло. От ми переможемо, і тоді ми будемо знімати про війну. А хто переможе? Дивитися, як перемагають, а потім знімати про те, як перемагали. Я думаю, згадував, вірніше, в грузинському фільмі, «Покаяння» Буладзе, там така дуже цікава репліка. Один з персонажів питає, а от ця вулиця, вона веде до храму? А йому відповідають, а на цій вулиці нема храму. А він перепитує, а для чого вулиця, на якій нема храму? Так от, для чого сьогодні знімати кіно, якщо воно не веде до перемоги? І я не кажу, що треба знімати от все в окопах, все переможцем, героєм може бути собака, може бути дитина, може бути сьогодення наше от тут, не на передовій, але має бути герой, має бути перемога. А як воно трансформується зараз, оце кіно? Ви ж бачите, це все на ваших очах відбувається і на наших. Ну воно ж ще з'явилось, ну все ж таки останні роки. Взагалі була така хвиля, потім трошки вона зменшилась, потім знову почала набирати оберти. Почали з'являтися фільми, якраз які, мені здається, працювали на перемогу. А яке кіно зараз
потрібно глядачу, якщо, можливо, у вас є така уява, можливо, є відчуття? Все, крім депресивного і деструктивного. Кіно, яке сьогодні розмиває оцінки, руйнує шкалу цінностей. На жаль, воно дуже популярне на міжнародних фестивалях, і тому у нас такий дисбаланс є. Фінальне питання. Якою ви бачите перемогу України? Та я з цим питанням от звертався до бійців, які безпосередньо так, ну, щодня ризикують життям. Більшість каже, повне звільнення України від покидьків. Так, я цитую, там у мене прямо в кадрі є. Повне звільнення наших кордонів. Я думаю, що це був би той баланс, який, ну, хтось скаже, ні, до Сахаліну, там, значить... Кубань. Ну, Кубань то... От, хтось скаже до лінії 24 лютого, бачите, тут такі розброди шатання, а конкретні такі бійці, вони кажуть, повне звільнення від покидьків нашої території. Як каже наш і секретар РНБО, і голова розвідки, до кордонів 1991 року. Да, там все, врешті-решт, там все було визначено. Хай так і буде. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Я вам теж дякую, дуже цікаве інтерв'ю, мені цікаво було. Після перемоги запрошуємо ще. Да, я думаю, що такі інтерв'ю воюють, так що дай Боже. Дякую.